переселенців стає все більше і більше, і тоді виникла ідея, як можна у швидкий спосіб забезпечити їх житлом. Така про нас турбота, вона дуже-дуже задіває нам серце. Ми щиро-щиро вдячні. Так про нас турбуються, це неймовірно. Моє село, вірніше, Кринки Херсонського району, було підтоплено при підриві Каховської ГЕС. Я приїхала сюди і зразу відчула теплоту сердець людей, які тут проживають, які опікуються нами, які діляться щедрістю свого серця. Створені всі умови для того, щоб ми комфортно себе відчували. Це є будиночки, які повністю оснащені. Може проживати від 2 до 6 осіб, в залежності, яка є потреба. Дуже сильно підтримують лицарі сьогодні Україну. Дуже багато проєктів, куди не поїдеш, з ким би не спілкувалися на Сході, через їхні продуктові набори чи інші проєкти, лицарі насправді велику колосальну роботу роблять. І я розумію, що в Україні лицарі можуть робити тому цю роботу, бо є хтось по іншу сторону, чи то океану, чи то в Європі, чи в інших країнах, спільнота. І ця спільнота підтримує. І це відчутно. Коли є спільнота, спільнота може служити і підтримувати один одного. We are very proud to be here at this opening of the modular housing village for people who had to flee from other parts of Ukraine. We know that people who had to flee from other parts of Ukraine suffered a lot. Many of them lost their homes and their belongings, and they experienced a lot of instability because of the war. And we hope that this housing project will give them a sense of stability, that they will call it their own home, where they can welcome guests, where their children can do homework, where they can experience that this is their home away from home. And this was possible only because of a great dedication, hard work of Mudra Sprava, Ukraine Greek Catholic Church, and our support from the Knights of Columbus. Дякуємо донорам і людям доброї волі, які долучаються до тих процесів. Сьогодні хочу подякувати лицарам Колумба, бо я знаю, що це був такий амбітний проект, над яким довго працювали. Ми теж з отцем Володимиром до того долучались. За те, що ви зрозуміли ту потребу, за те, що ви від ідеї дійшли до завершення. Хочу подякувати греко-католицькій церкві за те, що прихистили цих людей в себе на території. Бо ми говоримо не тільки про облаштовані будинки, а про постійну, в тому числі і моральну підтримку тих осіб, які будуть тут перебувати.